Полудень в Україні. Час новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні бойовики знову обстріляли Авдіївську промзону. Одного українського бійця поранено. Внаслідок вечірніх атак на Авдіївку постраждав 62-річний місцевий житель. Міна розірвалася на подвір'ї приватного будинку. З опівночі уздовж лінії розмежування зафіксовано майже 10 ворожих обстрілів. Зокрема, в районі Широкиного та Водяного на Маріупольському напрямку. Виконання мінських домовленостей сьогодні обговорять в нормандському форматі. Зустріч запланована на рівні дипломатичних радників Франції, Німеччини, Росії та України. Київ представлятиме заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. За його словами, головна мета зустрічі, цитую, «дати новий поштовх реалізації мінських угод». Від Росії на переговорах буде помічник Путіна Владислав Сурков. День великих сподівань. Засідання Європарламенту, на якому голосуватимуть щодо безвізу для України, розпочнеться вже менше, ніж за годину. Євродепутати з групи підтримки України запевнили, це буде рішення, яке ухвалять переважною більшістю, і загроз для зриву голосування немає. Далі справа перейде до Ради ЄС. Там на початку травня мають прийняти остаточне рішення. І якщо все йтиме за графіком, безвіз має запрацювати із середини червня, так кажуть у ЄС. А от ще одне важливе для світу голосування провалили у Нью-Йорку. Рада безпеки ООН не змогла ухвалити резолюцію щодо хімічної атаки в Сирії. Проти виступила Росія. Подали документ Франція та Велика Британія. Вони засудили застосування хімічної зброї, внаслідок якої в сирійській провінції Ідліб напередодні загинули щонайменше 100 людей, близько пів тисячі отримали тяжкі отруєння. На засідання Радбезу постійний представник США при ООН Нікі Гейлі принесла фотографії з жертвами хімічної атаки. Під час обговорення вона заявила, мирного врегулювання в Сирії не бачити, допоки Росія та Іран підтримують режим Башара Асада. Ми знаємо, якщо нічого не робити, ці атаки триватимуть. У Асада немає причини відмовлятися від використання хімічної зброї, допоки Росія підтримує його режим. Я закликаю своїх колег взяти до уваги мої слова. Ми регулярно повторюємо одні й ті самі тези про мирний шлях врегулювання конфлікту. А режим Асада тим часом постійно підриває усе. Коли Організація Об'єднаних Націй неухильно зазнає невдачу у виконанні свого обов'язку діяти колективно, настає час, коли держави змушені чинити самостійно. Росія повинна виконати свої обов'язки щодо знищення запасів хімічної зброї у Сирії. Про це заявив віце-президент США Майк Пенс. Відповідну угоду підписали ще 2013 року, утім вона, вочевидь, не виконується. На думку держсекретаря США Рекса Тілерсона, Кремль також має переглянути підтримку режиму Башара Асада. Американський президент Дональд Трамп уже заявив, що після хімічної атаки в Ідлібі кардинально змінив свою думку про чинного сирійського президента, назвавши інцидент перетином червоної лінії. Спільна протидія російській агресії постала серед головних тем зустрічі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з колегами з Балтійських країн. Очільники урядів проводять зустріч у Києві, говорять про безпеку та реформу в Україні. Естонія, Латвія, Литва обіцяють і надалі підтримувати нашу країну у питаннях безпеки та євроінтеграції. Натомість Київ закликали якнайшвидше подолати корупцію, яка нищить імідж України у Європі. Хочу ще раз, шановні колеги, подякувати вам і в повній солідарній підтримці України щодо питань безпеки. Ми високо цінуємо, що ви з першого дня російської агресії називаєте речі своїми іменами і не приховуєте щось від своїх народів і від суспільства в цілому, коли даєте оцінку тому, що відбувається сьогодні з боку Російської Федерації по відношенню до нашої країни. Голова Нацбанку Валерія Гонтарева не писала заяви про відставку і продовжує виконувати свої обов'язки. Про це повідомили в НБУ на спростування інформації, яку зранку поширили численні ЗМІ. Про своє бажання з часом залишити посаду головний банкір повідомила сьогодні, коли вийшла до активістів, які пікетували її маєток.
Ну, а поки глава Нацбанку розмовляла з пікетниками, у Верховній Раді взялися вирішувати питання охорони здоров'я. Народні обранці дозволили реорганізувати медичні заклади у комунальні та казенні некомерційні підприємства. Інше питання порядку денного – це законопроект про ринок електроенергії. Про останні парламентські новини дізнаємося від Ганни Камінєвої. Вона якраз на зв'язку зі студією. Ганно, добрий день, вам слово. Вітаю, Олексію. Дійсно, зараз депутати розглядають у другому читанні законопроект про ринок електричної енергії. До документу парламентарі подали аж понад 1000 поправок. Саме їх зараз якраз і обговорюють. В профільному комітеті вже заявили, що скандальна норма про встановлення так званого зеленого тарифу від спалення сміття з цього документу виключена. Це буде питання врегульовуватись окремо. Ну, а з приводу вже прийнятих законопроєктів, так, дійсно, сьогодні депутати дозволили реорганізувати медзаклади в некомерційні підприємства. За таке рішення проголосувало 280 парламентарів. Згідно з цим законом, також буде створена мережа більш автономних і самостійних комунальних та державних лікарень. Цим законом ми пропонуємо дати поштовх для запровадження нових, більш ефективних форм господарювання в охороні здоров'я, надання закладам охорони здоров'я фінансової та управлінської автономії для забезпечення ефективного використання фінансових, матеріально-технічних та кадрових ресурсів. Цим законопроектом повністю пряма заборона приватизації державних і комунальних лікарень. Цим законопроектом створено спостережні ради, які будуть контролювати активність і свободу дій адміністративну і фінансову головних лікарів. Тож давайте нарешті змінимо принцип фінансування і запровадимо оплату за медичні послуги. Також депутати сьогодні планують розглянути законопроекти про детективну діяльність, про захист працівників передпенсійного віку, а також потурбуються і про переселенців. В порядку денному таких законопроектів три. Один з них стосується саме безкоштовного харчування в школах дітей-переселенців. Студія. Ганно, дякую вам за докладну розповідь. Це наша кореспондент Ганна Камінєва. Вона працює в Верховній Раді і щойно оглянула першу частину парламентського дня. Продовжуємо випуск. Російські окупанти у Криму затримали українське риболовецьке судно «Рибак Херсона». Про це, посилаючись на прес-службу так званого Кримського прикордонного управління ФСБ РФ, повідомляють російські ЗМІ. Траулер під прапором України нібито порушив водні кордони і зайшов на 400 метрів далі дозволеного. Його спинив прикордонний сторожовий корабель Федерації. Капітанові українського судна виписали штраф 60 тисяч російських рублів. Це десь приблизно 30 тисяч гривень. Керівника управління Держгеокадастру Івано-Франківщини Руслана Копчу викрили на хабарництві. Чиновник вимагав гроші з фермерів за оренду сільгоспугідь. Він встановив тариф – $100 за гектар і системно брав гроші. До афери залучив свого родича, той був посередником. Зловмисників затримали на гарячому під час отримання чергового хабара від агропідприємця. Щоб не бути викритим на хабарі, отримувати гроші, він доручав своєму родичу, з яким спільно проживає в одному помешканні. Під час обшуку за місцем проживання посадовця і посередника було вилучено понад $24 000 США та 55 тисяч гривень. Встановлюються усі факти отримання незаконних коштів посадовцем та посередником. Запобігати злочинності серед підлітків матимуть спеціальні шкільні офіцери. Експериментальну програму запроваджують в українських школах. Учасники програми «Шкільний офіцер поліції» вже працюють у 4 містах України. Більше знає Ольга Клюєва. Дитяча гаряча лінія, я вас слухаю. Кожен п'ятий дзвінок на дитячу гарячу лінію – це крик про допомогу дітей, які страждають від знущань та цькування з боку однокласників. Когда в классах возникают такие себе как группировки, где есть кто-то более сильный, так называемый лидер, и есть дети, которые не входят в такие вот команды или общества в классе, и они являются жертвами буллинга, ну или жестокого обращения. И это в основном это их обижают, у них могут забирать вещи или портить их вещи, толкать, оскорблять. Дуже часто на запобігання та вирішення конфліктів у школі у педагогів просто не вистачає часу. Тоді на допомогу приходять люди у формі.
Ми спілкуємося з дитиною, спілкуємося з його батьками, спілкуємося з свідками ситуації, спілкуємося з жертвою, розбираємось, виявляємо, які причини у цього, повідомляємо про відповідальність, про наслідки. Як правило, це працює. Ганна та Дмитро вже півроку працюють шкільними офіцерами. Напередодні проходили тренінг з вивчення дитячої психології. Кажуть, що їм вдалося зламати радянський стереотип злого дяді-міліціонера, щоб діти не боялись поліцейських, а довіряли їм. Не залякувати, а пояснювати, працювати з ними для того, щоб вони самі прийшли до висновку, що цього робити не потрібно. Звичайно, їм подобається. Іноді заходиш до кабінету, до класного кабінету і чуєш одразу такі емоції. О, поліція, о, так чудово, такі класні. Тобто ми користуємося популярністю серед дітей саме через те, що їм цікаво дивитися на нас, їм цікаво слухати про нашу роботу. І саме це є одним із ключових моментів, чим можна зацікавити дитину до розмови, чим можна її спонукати до співпраці. У школах, де встигли попрацювати шкільні офіцери, співпрацею з поліцейськими задоволені. Кажуть, вони користуються безперечним авторитетом серед школярів, швидко знаходять спільну мову з дітьми. Для прикладу, вирішив хтось пожартувати із хлопців та й взяв один одного котлету забрав у їдальні. То шкільний офіцер поліції, наприклад, на раді профілактики часто пояснює, що це може бути інкримінуватися як булінг. Тобто за це вже стаття. Офіцер поліції, він на першій раді профілактики може попередити, на другій сказати вже про те, що буде складений протокол, а вже на третій раді профілактики, як виконавчий орган, може пустити протокол в дію. У Міносвіту обіцяють, якщо експеримент доведе свою ефективність, шкільні офіцери з'являться в усіх українських школах. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер. Продовжимо позитивну лінію новин. Сотні батьків щодня звертаються по допомогу, аби зібрати гроші на лікування своїх дітей. У всіх різні діагнози та історії. Та завдяки нашим небайдужим глядачам життя цих сімей нарешті змінюється на краще. Про героїв наступного сюжету ми розповідали торік у листопаді. Тоді вони потребували грошей на лікування сина. Продовжить Магда Кривов'яз. Цього хлопчика звати Тимофій. Йому 3 роки, у нього ДЦП. До цього діагнозу з часом додалася епілепсія. Батьки щомісяця витрачали величезні суми на ліки. А коли стало зрозуміло, що вони більше не допомагають, лікарі порадили кетодієту. Кетогенна дієта – це насичення раціону жирами, коли використовувані дуже багато можливостей медикаментозної терапії, то кетогенна дієта є фактично останнім шансом покращити стан дитини. Однак на той час у батьків уже вичерпалися усі ресурси, тож вони звернулися до небайдужих, аби зібрати необхідну суму на лікування. Нам прийшлося, звісно, вийти з протягнутою рукою. Після виходу матеріалу в ефір батькам вдалося за один день зібрати необхідну суму – 140 тисяч гривень. Вони одразу вирушили до Чернівців, і відтоді їхнє життя дуже змінилося. Вернулися ку-ку. Щасливе домой. Уменьшилось количество приступов, значительно уменьшилось. Наладился сон. Серьезные улучшения на энцефалограмме. Улучшились многие функции, в том числе, например, функция глотания. Якщо раніше хлопчик постійно вирадував, плакав, майже не спав вночі, завдяки небайдужим, сьогодні це усміхнена дитина. Йому подобається займатися із реабілітологами, спілкуватися з людьми. І нарешті мама може гуляти з сином на вулиці та спокійно спати вночі. Ми перший раз, там в клініці, ми вийшли з коляскою, гуляли час. До цього ми взагалі не гуляли, тому що для дитини коляска, для спастичного дитина, це дуже некомфортне положення. А найважливіше, каже Світлана, син почав її розуміти. І за це вона вдячна тим, хто допоміг їй на той момент. І завдяки кому лікування її сина стало можливим. Чесно говоря, привезли реально другого ребенка. Огромное спасибо людям, кто не пожалел времени, не пожалел меньше суммы, больше суммы. Тепер Світлана продовжує кетодієту вже вдома, а хлопчик ще на день почувається дедалі краще і змінюється батькам на радість. Магда Кривяз, Ольга Паламарюк, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.
Продовжуємо випуски. Далі новини з-за кордону. У Санкт-Петербурзі знешкодили бомбу в одному з житлових будинків. Перед початком спецоперації з будинку евакуювали усіх мешканців. Потім поліція штурмувала квартиру на 8-му поверсі. Там, за деякими даними, мешкали вихідці з Середньої Азії. Затримали 3 підозрюваних. Вибуховий пристрій знешкодили. Антиурядові протести 3-й день поспіль не вщухають у Сербії. Мітингувальники, зрештою, озвучили свої вимоги до прем'єр-міністра країни Олександра Вучича, який 2 квітня був обраний президентом. Протестувальники, зокрема, вимагають відставки спікера парламенту, голови Державної виборчої комісії та керівників національного телебачення. Мовляв, ті незаконно сприяли перемозі Вучича. Нова хвиля протестів у Венесуелі. Обурення місцевої громади викликало рішення Верховного суду розпустити парламент, у якому опозиція мала більшість. Протестувальники звинувачують президента Ніколаса Мадура у запровадженні диктатури. У місті Сан-Крістобаль на заході країни студенти перекрили дороги до місцевого університету. Поліція намагалася розблокувати автошляхи, правоохоронців жбурляли камінням та фаєрами. Поліцейські застосували сльозогінний газ. Унаслідок протистояння близько 2 десятків людей поранені. Понад 60% авіарейсів скасували в Італії. Через страйк перевізників профспілки відповіли радикальними заходами на спробу скоротити штат на 16% і врізати зарплати майже на третину. Акція попереджувальна, поки що триватиме вона добу. Міс світу 2009 стала мером Гібралтара. 30-річна Каяне Лопес – наймолодша на цій посаді за всю історію Гібралтара. Місцеві ЗМІ вже назвали її найкрасивішим мером у світі. Посада формальна, мера призначає парламент. Красуня опікуватиметься адміністративними справами і за законом не буде отримувати зарплатню. До цього вона була заступником колишнього мера Адольфо Канепи. На Сполучені Штати насувається негода. Під ударом штати Алабама, Джорджія та Південна Кароліна. Стихія вже зачепила кілька районів і продовжує набирати обертів. У Національній метеослужбі кажуть, попереду зливи з градом, завбільшки з тенісний м'яч. Існує також загроза торнадо. Жителів закликали бути вкрай обережними, не вирушати в подорожі без нагальної потреби. Мовляв, краще пересидіти негоду вдома. Сиропи, вино і навіть косметика з березового соку у Латвії активно освоюють виробництво і планують вийти на міжнародний ринок. Збирання соку цьогоріч там почалося на місяць раніше, а латвійці вже хизуються небаченим врожаєм. Весна, ліс, щебечуть пташки. Ці приємні весняні наспіви перериває шум дриля. Лінас Ліберц робить отвір у стовбурі дерева і забиває у нього спеціальну ліку. До неї кріпиться підвісний контейнер, куди й збирається березовий сік. Латвійські ліси нині повсюди у таких пакунках. Сезон збирання березового соку цьогоріч стартував на місяць раніше і триватиме довше – майже на 5 тижнів. Одна береза дає приблизно 20 літрів соку на день, а за весь сезон набігає до 500 літрів. Попит на березовий сік у Латвії шалений. Його замовляють ресторатори, косметологи і винороби. Цього року особливим попитом користується заморожений сік. Майже чверть врожаю ми постачаємо виробникам косметики, які його використовують. Але все ж таки більшу частину продукції ми надаємо мережі ресторанів. Вони з нього потім готують різні коктейлі. Замість води додають березовий сік. Відвідувачі у захваті від можливості скуштувати такий ковток весни. Ми спершу домовилися з ресторанами. Кухарям сподобалася ця ідея, і ми отримали замовлення на виготовлення цілої партії продукту. Але березовий сік залежить від погодних умов, тому і смак сиропу теж може змінюватися. А ми маємо тримати добру марку щодо якості. Латвія цьогоріч хизувалася вином з березового соку на міжнародних виставках, зокрема й у Китаї. Але більше все-таки робить ставку на сироп. На міжнародному ринку наразі лише єдиний конкурент – Канада. Наскільки я знаю, березовий сироп виробляють тільки канадці. Але в Канаді росте не так вже і багато берези. Там більше кленів. У нас якраз навпаки. Тож наша ціна на березовий сироп набагато нижча, ніж за океаном. Березовий сироп використовують не тільки для коктейлів і солодощів. Його додають у страви з м'яса, маринади та гарніри. Але латвійці полюбляють споживати його просто як мед. Вони ладні проїхати не один десяток кілометрів, аби, не відходячи від печі, де вариться солодкий напій, пити його ще гарячим. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.
У Чорнобильській зоні створюють новий заповідник. Його організують на території 30-кілометрової зони відчуження. Місцевість, яку покинули люди, нині заселяють тварини. Причому зустріти там можна і рідкісні червонокнижні види. Більше розкаже Ольга Сас. Занедбані хати, покинуті підприємства та цілі села, які зрівняли з землею. Нині Чорнобильська зона на 70% вкрита деревами. Зараз ми не у лісі, а насправді на стадіоні. Таким він став за 30 років без людини. І ось навпроти бачимо глядацькі трибуни. І навіть найбільш уражені території, які прийняли на себе найвищу дозу випромінення, з часом самовідновилися. Ось так нині виглядає відомий рудий ліс. За 31 рік після аварії він повністю поріс новими деревами, переважно це берези. На більшу частину території людині без спецодягу доступу немає. Радіаційний фон настільки високий, що навіть машиною доводиться мчати на шаленій швидкості. Та тваринам до радіації байдуже, відчути її не можуть. А от відсутність людини – фактор у їхньому житті важливий. Так, у чорнобильських лісах з'явилися навіть ті мешканці, яких там до вибуху не було. Єноти, борсуки, рисі, чорні лелеки – їх науковцям вдалося ополювати на фотопастки. Камери розміщені в лісах і діють в автоматичному режимі. Животные, в общем-то, радиацию не видят, не слышат, как и люди не воспринимают. В природе есть баланс, то есть позитивное воздействие отсутствия человека и негативное воздействие радиации. К сожалению, к счастью, баланс отсутствия человека перевешивает этого. Нашел поселение бобров в середине Рыжего леса. Это вообще удивительно, потому что, ну, как понимаете, бобрам нужна вода. Там, ну, есть водоем искусственный. И вот они возле этого искусственного водоема поселились. Ну, как они туда перебрались, это вопрос. Завдяки цим тваринам науковці продовжують досліджувати вплив радіації на організм. Його, кажуть, видно переважно на клітинному рівні. В них нормальна кількість лапок, нормальна кількість хвостиків, у них два ока. Вони виглядають зовсім і абсолютно нормально. Ті маркери, які кажуть, що є вплив іонізуючого випромінювання, вони досі зберігаються на високих рівнях, навіть через 31 рік після аварії. Створення біосферного заповідника, кажуть, в адміністрації матиме на меті збереження природи, яка самовідновлювалася останні 30 років. А також допоможе науковцям у їхніх дослідженнях. Заповідник охопить територію зони відчуження за винятком 10-кілометрової зони навколо реактора. При цьому доступ туристів на охоронні території спрощений не буде. Ця територія, ми говоримо про те, що не буде придатна для проживання і для нормального господарювання людини на цій території. 24 тисячі років. Ми почали шукати шляхи, як її максимально ефективно використати. Пильна увага до Чорнобиля з роками тільки зростає. Торік кількість офіційних туристів сягнула 32 тисяч. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал «Інтер». На Сумщині школярі висадили дерева мудрості. Старшокласники долучилися до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Діти висадили майже 1000 саджанців дуба, ті поки що лише 20 сантиметрів заввишки. Лісівники кажуть, що приймуться не всі, але обіцяють наступного року оновити насадження. Руки болять. А ще приємно, що у нас будуть ліси в Україні нові. Що буде нашим потомкам щось залишиться. Я через свою маленьку гордість я саджу у ліси, щоб потім мої нащадки бачили, що ми робили в свій час. Ми повинні дітей, перш за все, привити любов до лісу, привити їм те, щоб вони своїми руками посадили. Я думаю, після цього вони будуть у захваті. Що от і я садив ліс, і колись він з його виросте, і буде із його ділова древесина. Це всі повідомлення наразі. Ми стежимо за подіями в Україні та світі, зокрема за перебігом голосування щодо безвізу для українців. Воно відбудеться у Європарламенті вже менше, ніж за годину. Про його результати ми обов'язково розкажемо у наступному випуску новин о 17:40. Не пропустіть новини на Інтері. Вдалого дня.